Мої вітання, шановні глядачі! В ефірі першого Подільського беремо курс на здоров'я. У багатьох країнах світу 15 вересня відзначається Всесвітній день боротьби з лімфомами. Дату започаткували у 2004 році за ініціативою коаліції «Лімфоми». Це міжнародна організація, що об'єднує пацієнтів із 41 країни світу. Його мета – привернути увагу громадськості до проблем людей, які зіткнулися із таким діагнозом, а також інформування громадськості про симптоми захворювання, необхідності проведення профілактичних оглядів та своєчасних звернень до лікарів, якщо у вас з'явилися симптоми. Саме про цю недугу будемо говорити сьогодні у студії. До розмови запросила Григорія Рехтмана. Це завідувач гематологічним відділенням, лікар-гематолог вищої категорії КНП Хмельницька обласна лікарня Хмельницької обласної ради. Отже, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що таке лімфома і яку систему нашого організму вона зазвичай вражає. Клітини лімфоїдної тканини знаходяться у всьому організмі. Кишечник, миндалики, той же самий апендикс – це фактично ті структури, які нас захищають від навколишньої інфекції і приймають участь у виробці захисних і імунних механізмів. Які фактори можуть спричинити це захворювання? Ну, зараз приділяють багато уваги спадковості і, крім того, так званим випадковим мутаціям. Якщо людина чи її предки колись хворіли чимось злоякісним, то, відповідно, в якийсь період життя під впливом навколишнього середовища, такими як, наприклад, опромінення сонячне або іонізуюче, або інші фактори, такі як, наприклад, ожиріння, куріння. Люди не часто цьому придають значення. От такі моменти можуть вплинути на те, що ті мутації, які були в хромосомах і допори до часу дрімали, вони прокидаються і починається мутація. І наслідок цієї мутації образується якби клон небажаної тканини. Тобто в онкології це називається плюс тканина. Такої тканини в нормі в людини не буває. Це такий складний досить механізм. Я не знаю, чи треба так вже досконало про це розповідати, але в організмі людини є, якщо вже закінчимо тоді цей абзац про мутації, кожен, скажімо, проміжок часу, 7 днів, 10 днів, утворюються нові клітини. І клітини шкіри, клітини крові, ті ж лімфоцити, клітини печінки. Крім того, що сигнал на їх утворення отримує кістковий мозок і щось утворюється, крім того, є речовини в організмі, онкогени, антионкогени такі, які контролюють, щоб саме цих клітин виробило стільки, скільки потрібно. Якщо ви впали, наприклад, з велосипеду, обідрали руку, пошкодили тканину, то має утворитись рівно стільки епідермальних клітин, які закриють цей дефект, а не більше і, відповідно, не менше. Примірно така ситуація і в організмі. Якщо, наприклад, еритроцит, клітина крові, має жити 120 днів, а він живе 60, це може стати причиною захворювання. Якщо лімфоцит має жити 7-8 днів, але раптом утворилися такі клітини, які чомусь живуть 12, 15, 30 днів, і ці мутації відбуваються, тобто материнська клітина виробляє дочерні, от, і в геометричній прогресії утворюється пухлинний клон, то, звісно, всі оці процеси знаходяться під нашим таким мудрим керуванням. Це дуже складні такі процеси. І тому отак запросто деколи визначитись, що ж це відбулося, наслідок чого, починаєш людину розпитувати. Дехто, наприклад, служив в армії і
бомбардувальники, ракетне топливо, вплив. Дехто працював, ну, от. То отакі речі прокоментувати зараз неможливо, але завжди є якісь підстави. Хтось може згадати, що його бабця, прабабця чимось хворіла, невідомо, і раптово померла. Можливо, це були генетичні дефекти, детермінанти, які вже відбулися і передались деяким часом до цієї конкретної людини. Але ще раз кажу, якщо людина все ж таки живе, я думаю, ми ще будемо говорити, здоровий засіб життя, і це важливі дуже питання, можливо, таких мутацій в неї і не відбудеться. Хоча поняття про здоровий засіб життя в кожної людини своє. І в українців воно особисте. Скільки людей у нас стоїть на обліку? Скажіть, будь ласка, і як змінюється кількість цих людей? Я постараюсь відповісти. Цифри такі, це теж таке, трохи філософське питання. На Заході люди виявляється це захворювання на рівні першої-другої стадії. На рівні одного, скажімо, збільшеного лімфоузла, далі ми ще поговоримо про це. В Україні останніх років 15, коли, можна сказати, була започаткована на базі Національного інституту раку асоціація хворих на лімфопролігенеративні захворювання, на базі цієї асоціації громадських організацій почалася діагностика, почався опит, обмін опитом, досвідом, точніше, з іноземними фахівцями, то і рання діагностика покращилася. Значить, які симптоми мають насторожувати, і ми бачимо, що ну, це має якби необхідність подальшого втручання в організм і до обстеження. Це профузна нічна пітливість. Стрімка втрата ваги 10% від ісходної за 3 місяці від попередньої маси ваги. Да. І температура, субфібрильна температура 37,2-37,5. От такі скарги на протязі тривалого часу мають насторожувати людину. І я дуже просив би, користуючись нагодою, звертатись до Інституту сімейних лікарів. Тому що зараз майже в кожному селі, в кожному будинку і є сімейні лікарі. І ми з ними, я не побоюсь, може років 10, як регулярно проводимо навчання, заняття. І людям розповідаємо, причому я запрошував хмельницьких фахівців і зі Львова, і з Києва, таких досить досвідчених, як зробити так, щоб на етапі ранньої діагностики попередити захворювання. Тому сімейні лікарі з Хмельницької області, хочу відзначити, працюють дуже корисно, якісно. І майже всі пацієнти до нас потрапляють своєчасно. Але такі випадки не поодинокі, коли сімейний лікар каже, вам необхідно звернутись. Замість цього люди з нашим менталітетом спочатку садять город, потім мають покропити картоплю, а потім ще її зібрати. Або треба свиню, якщо взяли кабанчика. Я кажу так, як воно є. Вигодувати осінню, забити, і тільки потім людина вже з ознаками прогресування захворювання на рівні 3-4 стадії потрапляє до нас, але вона перед своєю сім'єю, перед собою особисто виконала свої обов'язки. Ну, от так. Що є, то є. Багато таких людей? Ну, досить багато. Тобто звертається переважно вже на 3-4 стадії? Так, так. І хочу сказати ще такі цифри. Все ж таки ми попередили, я подивився, що в нас на сьогоднішній день. Значить, в Україні хворих саме на лімфопроліферативне захворювання майже 60 тисяч на обліку. Це досить вагома така цифра. В Хмельницькій області більше тисячі. Половина з них може знаходитися в стійких ремісіях. Тобто це ті, кого ми вилікували і вже
На жаль, нема такого статистичного в мене матеріалу, скільки з них пережили 5 років. Ну, по західних мірках вважається, що людина, переживша 3-5 років без повертання захворювання, вона рахується і вважається здоровою. Пане Григорію, ви зазначили, що рання діагностика надзвичайно важлива, так, про виявлення цієї хвороби. Як взагалі діагностують? От звертається вже до лікаря, лікар сімейний направляє безпосередньо до вас. Як відбувається діагностика в медичному закладі? Діагностика відбувається таким чином. Сімейний лікар скеровує в поліклініку обласної лікарні, кабінет 11, кабінет гематолога. Завжди там є лікар. До речі, в нас, можна сказати, кабінет працює, ну, сказати вам, в день буває 30-35 відвідувань. Да, досить багато. Не завжди вони такі оправдані. Деколи люди просто йдуть, там узілок збільшився, там щось шкіру пошкодив. Але звертаються, і ми не відказуємо нікому. Якщо ми бачимо збільшений лімфоузол або збільшений селезінка, печінка, такі люди відправляються на дообстеження. Сама така, ну, як би сказав, достовірна діагностика – це не наші погляди на це захворювання, а це проведення біопсії і отримання гістологічного матеріалу. На Заході, без гістології, деколи нам кажуть, та ви так нас лікуйте. Ні. Без отримання гістології і впевненості в діагнозі лікування не починається. Чому? Тому що, на жаль, є багато захворювань, ну, схожих на лімфому і протикаючих, хоча б в дебюті захворювання вони розпочинаються як лімфома, а потім визначається або саркоїдоз, або рак легенів, або, скажімо, метастатичні процеси з інших органів. І з цим, звісно, треба розбиратися, щоб лікування було вірним. І в онкології взагалі прийнято не лікувати так, на помацки, трошки так, а потім так. Має бути визначено, і оскільки достовірно ми з цього починали, доказано, що процес – це результат діяльності одної злоякісної клітки, яка генерує аномальний оцей клон, значить, саме по цій одній клітці і має бути нанесений удар. А не так, що потім почали одне, визначилось там друге, поїхали на консультацію в якийсь там от заклад і щось додали. Це все небезпечно для людини і, як правило, не приводить до успіху лікування. Отже, точний діагноз має також надзвичайно важливу роль у цьому. Отже, відібрали ви біоматеріал, так? Як довго він перебуває на певних дослідженнях? Що з ним роблять? І, можливо, саме на цьому етапі відбувається діагностування, чи це злоякісна пухлина, чи ні? В лімфомі також є злоякісні і доброякісні, чи це винятково злоякісне? Яким чином? Якщо кажуть слово лімфома, це вже точно злоякісне. Угу. От. Але ви хороше задали запитання. Цей матеріал біологічний, як правило, це лімфоузол, а деколи може це бути і якась тканина, печінка, якщо нема лімфоузлів, або легені, або шкіра навіть. Вони відправляються в спеціальні заклади, такі є навіть в Хмельницькому. Це можна сказати, що Хмельницький взагалі на початку 2000-х років був в авангарді цих процесів. І був такий, зараз він на пенсії, Андрій Михайло Дмитрович, який очолював наш державний патоанатомічний центр, і він одним із перших в Україні започаткував таке дослідження, як імуногістогістотканина хімія. Імуногістохімічне дослідження дозволяє цю тканину спеціальним образом обробити. Далі є, наскільки я знаю, це не зовсім моя тема, але все ж таки. Далі йде спеціальний алгоритм обробки цих тканин. А саме, вони прокрашуються певними моноклональними антитілами, тобто тими субстанціями, які підозрюються в даному випадку. Це, наприклад, дало позитивну реакцію в цьому напрямку. Тоді далі
поглиблюються ці дослідження. І так, і так, і так, і в кінці кінців на 10-те, 14-те, а якщо складний діагноз, то і на 21-й день, все ж таки, ми отримуємо заключення, що от виявлено то-то, то-то, то-то. І, як правило, сумнівів в цьому дослідженні нема. Я кажу це, тому що ще якихось до цього, 20 років назад, гістологи всього світу сиділи у мікроскопа, розглядали ці клеточки, і одному казали, що це таке захворювання, другому казали, що це. І навіть були інтернет-конференції з приводу цього. Тому що в Бразилії думали так, в Америці так, в Німеччині так. І потім був такий референс, тобто консенсус фахівців, вони сперечались і виходили до висновку. Зараз практично сперечатись нема чого. Тому що, точніше, реактиви, вони, звісно, коштують грошей. Я і кажу, що поки це сплачує сам пацієнт, але на даному етапі, ну, воно йде, реформа Національної служби здоров'я, по-хорошому, скоро все це ж все тільки почалось. Але поки люди сплачують самі. Ви маєте на увазі лікування? Ні. Діагностику. Якраз для лікування. А лікування? Для лікування в нас майже 80% ліків є. За от сучасна влада останні два роки, треба сказати, ми отримуємо практично все. Сучасна влада, ви маєте на увазі на державному рівні чи на місцевому? На державному. На державному. Тому що, якщо мені щось треба і на місцевому, я пишу клопотання, то і місцева влада не відказує і теж закупає майже все, що треба. І я хочу повернутися ще до діагностики, якщо є час, то деколи відбувається в повному етапі імуногістохімічне дослідження, і ми отримуємо результат, наприклад, реактивна гіперплазія. Оце те, що ви мене спитали, і те, що я сказав, що лімфоми всі злоякісні, але коли пишуть реактивна гіперплазія, і це теж буває, і нерідко. Гіперплазія – це просто збільшення лімфоїдної ткані, її якби розростання. От. Вона збільшилась під впливом інфекції, вірусів, грибів там, і ще чогось. Але для того, щоб, знаєте, у людини симптоми дуже схожі на лімфому, вона і втратила вагу, вона і температурить, і повітніє по ночам, і спати не може, і взагалі, і гемоглобін низький, і т.д. і т.п. То оцей метод дозволяє нам розібратися, це дійсно, або, і тоді ми людині можемо сказати, у вас нема злоякісної пухлини завдяки цьому дослідженню, вам треба звернутися, наприклад, до імунолога, чи ще, може, до когось. Це взагалі важливо, люди не сплять по ночам, коли оці 2-3 тижні дехто, є такі емоційні люди, що вони просто виходять з себе. Тому що очікування результатів. Очікування раз. Хочу сказати тут і до слухачів звертаюсь, глядачів точніше. Як би вам сказати, пагубна дія чи вплив інтернету. Да, пагубна, тому що люди зараз майже всі мають гаджети. І не дочекався ж, взагалі нічого. Буває таке, що людина сидить під кабінетом, і ще вона з тобою не побачилась, але вона заходить, вже обізнана популярними, як би сказати, статтями, які, ви знаєте, ну, практично вони для конкретного захворювання не мають відносин. Але люди як подивляться, послухають, і вони тобі розказують, і вибачте, куди біжать. Значить, і які мої мають бути дії для того, щоб. Ну, це, звісно, хороша штука інтернет, але да. Отже, встановлений діагноз, і ми знаємо, що саме треба лікувати. Лікування відбувається за рахунок держави, діагностика за рахунок пацієнта, так? Що передбачає саме лікування? Що це таке? Це медикаментозна якась терапія? Чи, можливо, ще варіанти? Це саме і є медикаментозна терапія, тому що ми всі, я би хотів, щоб ви зрозуміли правильно, що Хмельницький, де і взагалі Україна, ще не знаходиться на такому рівні, щоб задавати тон в якихось процесах. Ми намагаємось, по крайній мірі, вдосконалити передовий досвід передових країн, таких як Америка,
Британія, Німеччина. Ми їздимо на конференції, а зараз їх не було через ковід. Все це нам демонстрували в режимі онлайн. В частності, був онлайн-конгрес Європейської спілки гематологів. І на протязі 5 днів ми дивились цікаві доповіді. Крім того, нам розповідають лікарі, професори Львова, Києва, які теж новини відбуваються в світі. Тобто я хотів би сказати, що ми тут не варимося, якби, знаєте, окремо від всіх. Навпаки, ми стараємось перейняти передовий досвід. Чому? Є таке поняття протокол, стандарт. Воно є майже зараз у всіх професій, від автомеханіка до продавця на базарі. Алгоритм дії. І цей алгоритм дії, наприклад, в США відносно злоякісних пухлин, стандарти NCCN, він переглядається кожних 3 місяці. В Європі є також Європейська спілка онкологів, вона переглядає свої протоколи, стандарти кожні півроку. Чому? Тому що постійно з'являються нові молекули, нові ліки, так звані інноваційні препарати, які проходять дослідження, проходять через так звану доказову медицину. І на прикладі лікування, наприклад, 1000 людей за 3-5 років виявляється, наскільки цей препарат більш ефективний, але з меншою побічною дією. А наскільки той, скажімо, був, вроді би, і ефективний, але шкодив і серцю, і печінки, і так далі. І оці стандарти, вони переглядаються, ми стараємось тримати руку на пульсі і стараємось так зробити, щоб лікування було адекватним і, головна заповідь, не вреди, не шкодь. От таке. Лікування відбувається відповідно до різних хвороб. І треба до честі України сказати, сучасними і досить ефективними препаратами. Серед них є, наприклад, для лікування лімфом, так звані моноклональні антитіла. Образно кажучи, якщо це дослідження, для чого воно імуногістохімічне проводилось, встановили, що на поверхні лімфоцита є такі-то рецептори, і вони належать до такої-то групи, то в нас держава закупила саме такий препарат, який накриває ці рецептори, і сигнал для передачі від материнської клітини до дочері, дочечки, не передається, блокується. Такі клітки гинуть. І щоб вони гинули ще більш ефективно, як правило, це комбінується із хіміотерапевтичними препаратами. Тобто є такі блоки і такі програми, які виключають і одне, і друге. Це дуже така потужна і цікава тема. І оці препарати, вони називаються препарати таргетної терапії. Від англійського target – ціль, мішень. Тобто вони не б'ють по всьому організму, а прицільно. Є у нас препарати, які при других лімфопроліферативних захворюваннях являються інгібіторами, наприклад, протеосоми. Протеосома – це субстанція клітки, яка допомагає їй жити, типу електростанції. Якщо ми приміняємо коктейль, от до захід до цього йде, щоб відійти від хіміотерапії і постаратись застосувати коктейль з одної сторони – моноклональне антитіло, яке знаружи заблокує рецептори, а з другої сторони отакий інгібітор, який може саме внутрі клітки виключити ще енергетичну її станцію. От, інгібітор, тобто інгібіруються всі сигнали, які подаються на підтримку злоякісного уклону. Таким разом, чином, раз за разом, з кожним курсом, це патологічна маса зменшується, і в кінці кінців від неї нічого не залишається. Пане Григорію, це на етапі такого наукового дослідження, чи вже практикують, як ви сказали, на заході? Це практикується. Це вже практикують. Практикується. Скажіть, а оці дороговартісні ліки, про які ви згадали, препарати, вони доступні хмельничанам, жителям області, у вашій лікарні? Да. Є, так? Є. Все необхідне, аби лікувати цю недугу? Є. Буквально ще роки 3 назад їх
не було. Але зараз вони є і є в достатній кількості. І це дуже приємно. Причому виробники Швейцарія, Ізраїль, Німеччина, Нідерланди. Да, от такі зараз ліки в нас є і такі держава закупає. Пане Григорію, із діагнозом лімфома можна жити повноцінним життям? Та можна вилікувати зовсім. Якщо це перша-друга стадія, є лімфоми по типу, лімфома так звана Ходжкіна. Я думаю, що глядачі про неї, це те, що раніше називалось лімфогранулематоз. І Ходжкін, Томас Ходжкін, описав це ще в 19 сторіччі. На сучасному рівні ця хвороба 80% виліковується. І навіть зараз в нас лікується дівчинина 18 років відділення. Дуже хороший прогноз, дуже хорошо відповідає на лікування. І вже з свого досвіду я знаю, що через 3, а може і 5 років ця людина може народити діточок. Я вам серйозно кажу, такі були прецеденти. Буває, що і двоїх, і троїх, не зараз, поступово. І вона це свої захворювання, ну, якби в кошмарному сні. Це було не зі мною. От такі от речі. Люди живуть. Живуть, але головне – правильний діагноз і своєчасність виявлення його. Своєчасність. Ми на початку розмови, точніше, ви на початку розмови згадували про спосіб життя. Отже, які поради ви дасте тим людям, котрі хворіють на це захворювання, аби хвороба мало так впливала на їхнє життя і аби взагалі не заважала жити повноцінно? Саме хвороба. Хвороба. Я думаю, що кожному, це в кожному випадку індивідуально. Хворіє, молодий, літній. Жінка, чоловік. Я думаю, в кожному окремому випадку такі деталі, такі розмови треба вести своїм лікуючим лікарем. Но головне, це і не тільки стосується гематології, а взагалі онкології. Треба переглянути своє відношення, мені так кажеться, це не то, що установка, до харчування, перш за все. Тому що чомусь є такий, мені кажеться, порочний підхід. Якщо не будеш їсти, захворієш. Або не вилікуєшся, якщо погано їш. І от родичам привозять і тушонку, якусь жирну, і закопчені там, зажарені продукти, причому в великих об'ємах. Зрозумійте правильно, що людина, яка хворіє, вона лежить. Вона калораж її зменшується вдвічі, втричі. Їй не потрібно стільки їсти. Ну і треба хорошо думати, що привозити. Я думаю, що в кожному випадку це, опять же, з лікарем треба. Ну, власне, харчування і поради щодо правильного харчування, вони мають бути для кожного. Чи то хвора людина, чи то здорова, але да. Має людина дотримуватися певного раціону харчування. Безумовно, має ще, і так, мені кажеться, це культура застосування води. Вода, гемодилюція, рідка кров, якщо це є, це покращується транспорт кисню, транспорт ліків до клітини, ефект лікування покращиться. Якщо в людини густа кров, показники крові, ну, відповідно, в напрямку загущення, так званої гіперкоагуляції, звісно, дуже складно чимось допомогти, і ми бачимо ускладнення частіше від нашого лікування. Да? Не буду називати такі хвороби, як інфаркт, інсульт, невідкоригований тиск, тому що коли ми починаємо лікувати, ми стикаємося з так званою супутньою патологією. Все, що було у людини до нас, воно, як правило, якщо вона не виконує наші рекомендації, воно чомусь десь прорізається. Відбувається загострення. Так. Я вам дякую за те, що завітали до нас у студію. Пане Григорію, на завершення давайте підсумуємо ваше звернення до глядача. Те основне, що вони мають знати, про що мають пам'ятати завжди. Я бажаю вам здоров'я, ну такого справжнього, від голови до п'ят, звертатись регулярно з тими проблемами, які вас турбують, не ходити з ними, не самотужки, радитись з друзями, які некомпетентні, працюють зовсім в інших областях. І, звісно, не дивитись в гаджети з приводу тих страждань і проблем, які у вас є. Зверніться до фахівців, і це буде правильно.
Нагадую, шановні глядачі, що ви дивилися програму «Курс на здоров'я». Спасибі за довіру і за те, що перебували разом з нами. Пам'ятайте, що наше здоров'я у наших руках, тож будьте уважними до себе та не зволікайте зі зверненням до медичних фахівців у разі будь-яких негативних змін у своєму організмі. Залишайтеся при міцному здоров'ї. Побачимось.